Ворог не покидає надії захопити столицю України. До околиць Києва окупанти стягують все нові і нові підрозділи. Усвідомивши, що легкої прогулянки з затишними київськими вулицями у нього вже не буде, противник вирішив обрати іншу тактику – тактику спаленої землі. Артилерійським та мінометним вогнем противник вщент руйнує забудову приміських населених пунктів – Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки та інших. Як ситуація? Ситуація контрольована. Ворог б'є по підлому житлові квартали, громадські місця. Вранку був обстріл. Наша знімальна група побувала в одній із найгарячіших точок оборони Києва – на Гостомельському напрямку. Тут уже котрий день ідуть запеклі бої за кожний сантиметр української землі. Наша знімальна група зараз знаходиться на Гостомельському напрямку. Саме тут зараз тривають одні з найгарячіших боїв оборони Києва. Противник намагається прорватися, але в нього нічого не виходить. І ворог вдався до тактики знищення місцевого населення. От, власне, ви бачите подвір'я, куди буквально нещодавно прилетіли снаряди. Подвір'я знищено майже вщент. Військових в цей момент тут не перебувало. Так це от така тактика ворога. Він продовжує нищити все живе. Противник давно забув, що збирався вражати лише військові об'єкти. Він нищить усе на своєму шляху – будинки, школи, лікарні і навіть цвинтарі. Як бачите, від російських окупантів немає спокою ні мертвим, ні живим. Противник обстрілює цивільних, обстрілює цвинтарі, продовжує вести обстріли і б'є саме по цивільному населенню. У цьому селі під Києвом більшість приватних будинків, у яких ще кілька днів тому жили мирні люди. Тепер знищено. Багато з них навряд чи можна буде відремонтувати. Після перемоги їх доведеться будувати заново. Противник б'є з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню «Град». В розмові з військовими говорили, що сьогодні навіть били касетними забороненими снарядами. Попри усю лють і агресію, кинуту ворогом на штурм столиці, стратегічно йому вдається мало. Такі дії окупантів наших воїнів не лякають. Ну, він лупить як попало. І по чому попало, він не дивиться ні на що. Йому все одно. Є конкретні удари, а є удари просто так, аби тільки полякати, паніку зробити все одно. Ну, паніки немає, бачите. Воно падає, ми чай, каву п'ємо. Головне, цигарки, чай, все що треба. Більше того, захисники тактику ворога називають нерозумною, адже будь-які його дії супроводжуються значними втратами для нього ж самого. Дурні лізуть, може обдолбані чимось, обкурені чи все це накачані. Таке, ну, можливо, так буває. Розуму нема, то й лізуть. Загалом же захисники Києва налаштовані оптимістично. Обіцяють, що ворога тут не пропустять. Дух бойовий і піднімається з кожним днем. Ми тут всі брати і сестри, так що ворог тут не пройде, тут йому нема чого робити. Ми на своїй землі. Ну, буде не солодко. Незалежно від того, коли закінчиться війна, мирне і спокійне життя у цих приміських містах і селах відновиться значно пізніше. Такі вони – справжні цінності руського міра.